Вітаю, друзі! Головне питання, яке сьогодні стоїть – як можна закінчити війну? Зеленський, пам'ятаєте, сказав Верховній Раді, коли його запитали про терміни служби і демобілізацію. Демобілізуються тоді, коли переможемо Путіна. Як саме перемогти, він нічого не сказав. Коли перемогти, за рахунок чого? Ні, коли у людини ніхто не воює, ані його діти, ані його родичі, ані його друзі, ані бізнес-партнери, ані колеги по сцені, він може заявляти отак. А всі інші, вони живуть тим запитанням, як, за рахунок чого можна перемогти. Відповіді немає, але є інше питання. А чи хоче дійсно представники влади, чи хочуть вони тієї перемоги? Бо дії деяких з них і те, що про них знаходять журналісти, антикорупціонери, показують, вони, схоже, не дуже зацікавлені. Бо поки триває війна і йде двушечка на Москву, вони банкують. Хоча просто, може їм просто щастить. Ганна Герман колись про дітей партії регіонів і родичів влади розповідала дуже талановиті сім'ї. Про що йде мова? Зараз розкажу. Дуже вигідну покупку зробив чоловік одної експосадовиці, і дуже цікаво, а як так сталося? Бо це не випадкова історія. Таких історій величезна кількість. І всі вони саме у тих, хто пов'язаний з владою. Ольга Єхимчук працювала заступницею міністра енергетики з питань європейської інтеграції з серпня 25-го року. А наприкінці минулого року звільнилася за власним бажанням. Єхимчук прийшла у Міненерго разом зі Світланою Гринчук. Той самою Світланою Гринчук, яку Верховна Рада звільнила у листопаді 25-го року. Пам'ятаєте скандал з Мінічгейтом? Так. Тоді екс-міністерка енергетики подала заяву, фактично вимушена, про відставку через медійний скандал, що розгорівся навколо неї та її особистого життя на тлі публікацій, плівок і відеозаписи Міндіча. Багато хто казав, вона прийшла, до речі, з посади міністра екології, а Герман Галущенко, який був міністром енергетики, був відправлений в Мін'юст. Багато хто казав тоді, що ці посади – це квота Міндіча. Міненерго, Мінекологія, тому що, така історія, це йому віддав Зеленський, і це не є таємницею. Правда це чи ні, повинні це з'ясувати правоохоронні органи. Але факт з'ясувався інший. Дійсно, чоловік, заступниці міністра, повідомив, що купив Tesla Модель 3 2022 року, яка має ринкову вартість до 23 тисяч. Згідно з декларацією, купив за 10 тисяч гривень. І тут же майже незабаром продав її. 82 рази більше. Стає запитання, а це йому просто пощастило з ціною? Чи вони, не знаю, це схема легалізації грошей? Тому що такі випадки з можновладцями команди Зеленського не поодинокі. Давайте відверто. То тітка дівчини, заступника генпрокурора, купує, заступника голови ДБР, купує в центрі Києва квартиру у 18 разів дешевше, то заступник генпрокурора накуповує стільки всього, і потім з'ясовується, що НАЗК пише, що це незаконне збагачення, а НАБУ і САП не хочуть цим займатися. То заступник голови фракції «Слуга народу» купує будинок на Печерських пагорбах в декілька разів дешевше ринку і, до речі, не може пояснити походження грошей, записує це на свою дівчину, в якій теж нема цих грошей. І, до речі, уникає відповідальності. І от з'являється єдине запитання. Це просто всім їм неймовірно щастить з покупками, чи це банальна схема все ж таки легалізації грошей. Ми пам'ятаємо, там ще один депутат купив квартиру в Києві за черешню, голова антимонопольного комітету збагатився незаконно на майже на 80 мільйонів гривень чи 70, але все це на малині, ще, до речі, є гарбузи, є ще томати, картопля. На цьому теж можуть заробляти, схоже. Але локшина від цього одна та ж сама, і вона на вухах суспільства. Відповідь на все це повинні давати профільні правоохоронні органи, частина з яких під контролем Офісу президента. І чи поки все ж таки війна, то всі ці
успішні менеджери Зеленського і їх заступники, як ми бачимо, в величезній кількості банкують. І яка тоді мотивація у таких людей робити все, щоб війна закінчилася, а не чергова двушечка йшла на Москву? До речі, а напишіть зараз, будь ласка, в коментарях, от що ви думаєте з цього приводу. Бо, ну давайте відверто, якщо вони розуміють, що закінчується війна, і до них за всіх прийдуть вже після переобрання влади правоохоронні органи з запитанням, то чи зацікавлені вони в цьому? Чи поки триває війна, вони і далі купують ці моделі X, моделі 3 за 10 тисяч гривень, продають за 80-20 тисяч гривень. Неймовірне щастя. Збіг обставин чи що? Напишіть, як ви вважаєте, в коментарях. Це збіг обставин чи це реальна проблема легалізації грошей? До речі, давайте відверто казати, Володимир Олександрович теж має ставити ці запитання. Але ж він що каже постійно? А я нічого не знав про Міндіча, а я нічого не знав про Шурму, а я нічого не знав про всіх. Він тільки про Татарова знає, що той вбивав на початку повномасштабного вторгнення чеченців в центрі Києва. Єдина проблема – чеченців, ні, не так. Чеченці були, але вони були на нашому боці. А кадирівців не було. До речі, Зеленський так переляканий прізвищем Кадирова, що не може сказати кадирівці. Він і далі каже чеченці. Це з того ще часу, коли він вибачався перед Кадировим, аби той його не чіпав. Переляканий Зеленський досі не може позбутися свого переляку. І не може сказати кадирівці. Він каже чеченці. Хоча це різні визначення. Взагалі, я не дуже сильно вірю в те, що це збіг обставин. Забагато випадків, які підштовхують нас до думки, що все не так добре, як хотілося б їм. Або, може, ми не настільки дурні, на що сподівається наша влада, щоб ми були дурнями. Ні. Вірю, що після зміни влади до багатьох з тих, хто сьогодні банкує, прийдуть не банкіри, а представники силових правоохоронних органів з запитаннями, на які треба буде давати відповіді. І, скоріш за все, що багато з них зможе виправдатись, здавши схеми, і тих, хто ці схеми контролював. Бо в збіг обставин, особливо коли автівку продають майже зразу за 82 рази дорожче, або квартиру в центрі Києва в елітному будинку купують в 18 разів, вибачте, дешевше за 50 тисяч, а коли вона стоїть 900 тисяч доларів, ну, скажімо так, довіра цієї історії не дуже. Тут або ухиляння від сплати податків, або легалізація грошей. Хай вже податкова, якою вже не буде керувати Гетманцев, і антикорупційні органи дадуть свої висновки. З часом, сподіваюсь, це і буде. А поки уважно слідкуємо і самі даємо собі відповідь, чи хочуть ці люди закінчення війни, якщо в них все так добре. Війна їх не чіпає, хоча вся інша Україна страждає через це. Відповіді лежать на поверхні. Шукайте їх, знімайте з поверхні і давайте їх. В першу чергу, самі собі. А я буду далі уважно слідкувати за всіми такими подіями і пояснювати, що відбувається. Бо якщо мовчати, ситуація на краще не зміниться. Буде все так, як в Білорусі чи Росії. Нам це не потрібно. Ми інші. Ми навпаки не хочемо бути такими, як вони. Дякую вам, що дивились, підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що ви приєднуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка гарантує запоруку того, що в України є майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, бо це гуртування навколо інтересів України. І тоді у України є майбутнє. Дякую вам. Па-па.